На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради ухвалили ряд рішень. Зокрема, затвердили тариф за паркування транспортних засобів на платних майданчиках. Було затверджено тариф в розмірі 25 гривень за одну годину. Значить, плата за паркування буде стягуватися орієнтовно 12 годин на день у робочі дні. Це буде з 7 ранку до 7 вечора, так планується. На даний момент я затверджено для комунального підприємства «Ужгородпарксервіс» 160 паркомісць, які знаходяться частково по вулиці Курятовича, Ференця, Петефільва, Толстого. Найближчим часом кількість платних паркомісць планують збільшити до 608. Також встановили тариф на медичну послугу – рентгенографія цифрова двох молочних залоз. Це у випадку, якщо в індивідуальному порядку звертаються громадяни для такого обстеження, тому що за направленням сімейних лікарів дані обстеження проводяться для жителів нашого міста безкоштовно. Вартість послуги в цьому порядку, що я сказав, це буде 200 гривень. Члени виконкому прийняли рішення про виділення коштів для будівництва міні-котелень для ужгородських закладів освіти. Ми виділили кошти з резервного фонду для завершення робіт по капітальному ремонту. Значить, 8-го садочка – це 500 тисяч гривень і 260 тисяч для школи номер 6 імені Гренджі Донського. Також в Ужгороді заборонили продаж та використання піротехнічних засобів. Зараз напередодні новорічних свят, тому що це в першу чергу зараз військовий стан. Взагалі це і багато було випадків раніше щодо різних травм під час використання, особливо цих, знаєте, нелегально завезених якогось там китайського виробництва цих піротехнічних засобів. Тому ми прийняли рішення про заборону таких засобів і контроль буде покладено на підрозділи Національної поліції. У зв'язку з воєнним станом прийняли рішення про продовження договорів про організацію перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах на один рік.